Що ж робити людям, які брали кредити на нерухомість? Дуже важливо розуміти, в який час ми живемо. Передбачено 35,5 мільярдів гривень для ліквідації наслідків збройної агресії. Щоб прямо це запрацювало завтра, я б не розраховував. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії «The Capital». І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас «Без цензури ньюз». Готові? Поїхали! Друзі, давайте сьогодні проаналізуємо головні новини на ринку нерухомості України. А ви пишіть свої коментарі. Мені дуже цікаво, що ви про це думаєте. А я буду обов'язково відповідати на них. І так як у нас, друзі, в країні війна, наш ворог постійно завдає ударів по інфраструктурі і попадає дуже часто по звичайному житлу, вже понад 300 тисяч заявок люди подали на відновлення житла. І про це буде перша новина. Через Дію отримано вже понад 300 тисяч заявок про знищення та пошкодження майна українців внаслідок війни. Загальна площа збитків – понад 27 мільйонів квадратних метрів житла. Про це повідомила Олена Шуляк, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування у телеграм-каналі. Уточнюється, що лише з Маріуполя надійшло 47 407 заявок про пошкодження та руйнування майже 3 мільйонів квадратних метрів житла. До того, щоб приховати наслідки злочинів, окупанти почали зносити будинки в історичному центрі Маріуполя та його околицях, каже Олена Шуляк. Зазначимо, що в держбюджеті України на 2023 рік передбачено 35,5 мільярдів гривень для ліквідації наслідків збройної агресії. Кошти будуть спрямовані, зокрема, на фінансування нового будівництва, реконструкції, капітального ремонту, розроблення проєктної документації будівель для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб та осіб, які втратили його внаслідок воєнних дій тощо. Друзі, ну що хочу сказати, ще це вже не перший випуск, тут вже було багато випусків на цю тему про відшкодування. Я знаю, що такі плани існують, але я не знаю ще ні одного такого випадку, коли це було зроблено. Я ще скажу про державні кошти. Я знаю, що деякі фонди, міжнародні фонди фінансували, але держава поки що тільки планує це робити і збирає ці заявки. Тому, щоб прямо це запрацювало завтра, я б не розраховував на це. Як би не було важко усвідомлювати, зараз війна і всі кошти йдуть на ЗСУ, йдуть на нашу армію, тому на ближчі там півроку я б на це не розраховував. Якщо у вас є можливість ремонтувати самому або приїжджати там до родичів чи в більш захищені регіони України, то я б це робив, тому що ви можете цього чекати і до літа, і не факт, що навіть влітку це буде зроблено, тому що прильоти є постійно, і головна наша мета – це відстояти свою країну, друзі. Тому класна ініціатива, і будемо дивитися, коли вона запрацює. Ну а ми переходимо до наступної новини. В Україні працюватиме грантова програма «Віднови дім». Вона фінансуватиме роботи з відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок збройної агресії Росії проти України. Програму реалізує Фонд енергоефективності спільно з International Finance Corporation. Програма фінансує ремонт тих будинків, які зазнали конструктивних пошкоджень. Кошти надаються у формі гранту, який виплачується на безоплатній та безповоротній основі у розмірі 100% вартості витрат на виконання необхідних робіт. Загальна сума гранту не повинна перевищувати 6 мільйонів гривень на один об'єкт відновлення. Хто може отримати допомогу? Співвласники пошкоджених багатоквартирних будинків ОСББ. Де діє програма? На території Житомирської, Київської, Сумської та Чернігівських областей. Що компенсується? Заміна або ремонт пошкодження вікон, дверей, на ремонт пошкодження фасадів та покриття будівлі, ремонт пошкодження дахових, котелень та інженерних мереж. Як будуть виплачуватися кошти? Грант виплачує двома частинами. 70% на початку будівельних робіт за договорною ціною з підрядником та залишок суми після завершення всіх робіт з урахуванням фактичної вартості, зазначеної у відповідних актах приймання виконання будівельних робіт та після схвалення заявки про завершення робіт. Цікава ініціатива, мені дуже вона подобається. Я не зовсім ще повністю зрозумів, як буде працювати і скільки грошей, саме головне, виділяється і яким чином буде формуватись черга. Бабушка, тут взагалі-то черга. Заткнись.
Пенсионеры обслуживаются вне очереди. Я с ребенком. Подождет, у него вся жизнь впереди. Хто буде перший, яка область чи там хто більше постраждав, але хоч яка частина вже буде ремонтуватись одним з таких фондів, я знаю, що фонди ці працюють, це вже добре, тому що зараз, я ж кажу, у держави з цим не дуже на це є кошти і не дуже цьому приділяється увага. І ми розуміємо, чому. Ще б на що я звернув увагу тут, так як я бачу, то будуть кошти надаватись на зовнішній ремонт. Тобто от ми там бачимо вікна, двері, фасади. Тобто на внутрішній ремонт, як і наша програма державна, не буде це розповсюджуватись. Тобто якщо у вас навіть знесли будівлю, ваш будинок, наприклад, то вам відновлять тільки стіни, вікна, двері, а все внутрішнє оздоблення все рівно прийдеться робити вам. Тому тут не потрібно розраховувати на те, що вам прямо все зроблять. Відновлять вам те, що постраждало зовні найбільше, а вся внутрянка буде на вас. Ну, в принципі, круто, що фондів стає більше, і мені просто дуже цікаво, яка ж сума буде виділятися. Але добре, що є. А ми, друзі, переходимо до наступної новини. Друзі, ну а у мене гарна новина для вас. The Capital відкрив свій офіс уже і у Варшаві. Тому, якщо ви хочете придбати або зняти житло тут, пишіть ось телефончик. Чекаємо. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України щодо підтримки позичальників, майно яких було знищено або зазнало пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, який урегулює питання відтермінування і списання кредитів в тому випадку, якщо майно придбане за ці кредити було пошкоджено чи знищено внаслідок дій російських окупантів. Зараз закон направлений на підпис президенту. Після опублікування документу уряд матиме 30 днів на те, щоб створити необхідну нормативну базу, і вже тоді громадяни, які постраждали від дій агресора, отримають можливість полегшити свій борговий тягар. Згідно з ухваленим законом, поки продовжується війна, про списання кредитів мова йти не може. Зате частина людей, які до масованого вторгнення мали іпотечні кредити, отримують можливість не сплачувати поточні внески. Ну, я вважаю, що це було потрібно зробити ще в перший місяці, тому що що ми отримали зараз? Є дуже багато людей, які відірвалися від реальності. Вони вважають, що ті можливості, які були у людей до війни, вони залишились і зараз. І ми це бачимо, наприклад, на орендодавцях. Вони ще літають в яких ілюзіях, що можна нормально працювати, можна заробляти плюс-мінус ті ж гроші, які були до війни. А я вам скажу, друзі, що зараз весь бізнес, який залишається в Україні і працює, це теж герої, тому що вони вибирають рухати економіку України, давати місця робочі, платити податки. І якщо ми будемо їх добивати, я ще скажу і про ці банки, які давали гроші, і про оренду, орендодавці, да, які давали ці приміщення. Якщо ми будемо і далі тиснути на цей бізнес, а ми ще знаємо, що у нас ще є і з налогами, з НДС є дуже багато питань. Тому, якщо це все не прибрати, якщо не прибрати тиск, ми залишимося без бізнесу в Україні. Його релокують. І що саме найгірше, його релокують разом з людьми. Тобто весь персонал, який буде потрібен для того, щоб цей бізнес працював в іншій країні, наприклад, в Польщі, чи там в Румунії, чи там в Угорщині, неважливо де. Якщо бізнес, він же ж дуже швидко буде працювати, він порахує, що йому вигідніше. Якщо буде вигідніше там, то він дуже швидко поїде і зробить це там. Наприклад, у тих же Еміратах, наприклад, зовсім нема налогів. 5% – це всі налоги, які є. І всі люди будуть шукати, де їм краще. Тому, друзі, дуже важливо розуміти, в який час ми живемо, в який час ми працюємо. І саме головне – ставитись з повагою один до одного, поважати наше ЗСУ, допомагати нашим ЗСУ і разом рухатись до перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. До нових зустрічей! В Україні працюватиме грантова програма «Відновіть дім». Я, блін, я какая-то читаю.
Як бувший прем'єр-міністр, як про Яники був забув. Не треба скигліти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Ну, і нормально так все. Давайте далі. Вишуковувати чи вишукувати, як правильно?